Очистити душу і природу. Священники та семінаристи Мукачівської греко-католицької церкви провели еко-акцію. Старовинне закинуте кладовище в Ужгороді духівники взяли під опіку ще 4 роки тому. Відтоді кілька разів на рік своїми силами його розчищають та приводять до ладу. Цього ж разу на початок нового церковного року провели ще й молебень за збереження навколишнього середовища. Як це було, бачив Роман Сов'як. Ще 5 років тому це кладовище нагадувало закинутий шматок дикого лісу посеред обласного центру. Зараз вже проглядає сакральне місце із значною історією. Більше 4 гектарів постійно прибирають, чистять від сухого гілляча та потрохи окультурюють. В першу чергу цим займаються священники, семінаристи та прихожани сусідньої церкви. Взагалі завданням людини, завданням християнина є зберігати пам'ятки. Особливо тут я зверну увагу на одне поховання ще аж 19 століття, тобто 1884 рік народження, 53-го захоронення. І тому важливо, щоб тут був чисто порядок, це є належна шана як до мертвих. І я думаю, що така акція і благоприятна Богу. Настоятель сусіднього храму отець Михайло розповідає, кілька разів на рік проводять масові акції прибирання. Відколи цвинтар взяли під свою опіку, відновили огорожу, вирізали непрохідні кущі та привели в порядок десятки могил. По церковному календарю вважається днем творення сьогоднішній день. Ну і хочемо творити добрі справи, щоб прибрати цвинтар. 3 роки тому тут було, можливо, так 10-12 могил, до котрих приходили. Ну, на найближчий час маємо так біля 100. У церковній громаді вже давно зрозуміли, екологічні проблеми стосуються усіх, тож вирішувати їх мають і духовники, і спеціалісти, і держава. Тож в Мукачівській греко-католицькій єпархії вже більше 10 років діє екологічна комісія. Тут, твердять, церкві довіряють чи не найбільше у суспільстві, тож через неї можна донести і важливість екологічних проблем. Церква має найвищий рівень довіри в нашому суспільстві і, відповідно, може дуже багато зробити і в сфері збереження довкілля також. Всі повинні дотримуватися якихось елементарних законів збереження довкілля. І церква також чим далі, то крок за кроком намагається внести у такий рух, екологічний рух, так, суспільний рух за збереження довкілля і свою лепту. Оскільки 14 вересня за старим стилем вважається початком літургійного року, початком творення усього і природи зокрема, греко-католицька громада проводить молебень за збереження довкілля. Цього разу службу у маленькій каплиці провів владика Мілан Шачик посеред старовинного парку з екзотичними рослинами та мінеральним джерелом. 1 вересня або 14-го, які дотримуємося старого стилу, разом молимося, або кожний по-своєму, дотримуючися своїх традицій, і католіки різних обрядів, і православні, і протестанти, за ту відповідальність. Дякуючи Богові за все, що нам дав, і просячи за ту нашу відповідальність, за то сотворення, щоб зберегти на околишне середовище. Богослужіннями, проповідями та власним прикладом церква намагається привити відчуття відповідальності за природу. Які це дасть результати, покаже лише час.